Цього тижня неживої риби в одному з ставків парку Топільчин не знаходять. Наразі рибоохоронці та екоінспектори встановлюють остаточну причину масової загибелі риби. Перші підозри фахівців – надмірні водорослі. Сьогодні ми відібрали проби проведення ще одного аналізу на токсичність фітопланктону, оскільки, як ми бачимо, вода сьогодні у нас і в минулий раз була зеленувата. Це означає, що зараз якраз відбувається процес розвитку рослинних мікроорганізмів. Якраз саме будемо визначати, що це за група мікроорганізмів. І тоді вже будемо знати, в принципі, дві причини, які би могли тут статися. Денис Коваль пояснює, специфіка цих водорослів у тому, що вони забирають кисень. Відповідно, риби не мають чим дихати. Зараз на ставку затища. Проте рибоохоронці припускають, риба може знову гинути. Якщо це з тими водорослями буде пов'язано і піде дійсно процес їх відмирання, то значно підвищиться токсичність води і, можливо, буде і загибель риби. Але вже скільки днів пройшло, ми, по-моєму, ще 29 серпня тут перший раз проводили обстеження даної водойми, по сьогоднішній день нових трупів риб не виявлено, тому щось наперед говорити не будемо, нічого не знаємо. Остаточну причину загибелі майже 100 кілограмів риби в одному зі ставків парку Топільче експерти Держекоінспекції та рибоохорони обіцяють назвати в середу, 4 вересня.